На сьогоднішній час у нас деокуповано 544 населених пункти і залишається у нас під тимчасовою окупацією лише відповідно 32. Це складає трохи менше 2% території Харківської області, відповідно тих населених пунктів, які у нас тут з вами перебувають. Ми працюємо і надалі над посиленням оборони області, тому що ми розуміємо з вами про те, що лінія фронту у нас змінилась. І це є вкрай важливо, і ми фактично зараз вибудовуємо ці лінії оборони шляхом побудови нових фортифікаційних і оборонних споруд, по факту вже на кордоні з Російською Федерацією. І ми це чітко розуміємо, для нас це дуже важливо, що ворог не втратив своїх, відповідно, планів щодо міста Харкова, щодо Харківської там області. Ми маємо зробити все, щоб допомогти нашим військовим цю лінію фронту, як мінімум, втримати. Ну і там, де у нас Харківська область межує із нашими сусідніми областями, саме Луганською, відповідно, Донецькою, зробити все можливе для того, щоб вони рухалися далі.